Координатора гражданского корпуса «Азов Крым» Станислава Краснова оставили в СИЗО. В знак протеста он объявил голодовку. Апелляционный суд Киева признал законным арест Станислава Краснова, подозреваемого в госизмене и терроризме. Защита Краснова планирует подать кассационную жалобу на решение апелляционного суда. Адвокат Андрей Мамалыга считает голодовку единственным способом повлиять на суд. Рішення апеляційного суду є таким же свавільним, як і рішення Шевченківського суду. Воно не ґрунтується на вимогах закону і, на жаль, воно було очікуваним, оскільки суддя Глиняний, головуючий у справі, замішаний в інших гучних справах, де він давав незаконні дозволи на прослуховування, в тому числі народних депутатів. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб і суддя Глиняний, і суддя Слободянюк були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Щодо заяви Станіслава Краснова про голодування, на жаль, я вважаю, що на сьогоднішній день це є єдиний вихід, єдиний можливий спосіб, коли Станіслав Краснов може впливати на свавільну судову систему, яка діє в Україні.